Угорська туристична рада Закарпаття популяризує давню традицію країни-сусідки. З 2006 року в самій Угорщині запрацювала програма для ресторанів «Жирний четвер». Напередодні посту для любителів поїсти заклади харчування оновлюють меню і пропонують скуштувати все із 50% знижкою. Ну і ми подумали, чого б нам тут не зробити на Закарпатті, коли у нас дуже полюблюють угорську кухню. Але ми вже так адаптували, що ми придумали, що цілий тиждень хай буде, щоб чим довше могли місцеве населення і туристи, які до нас приїжджають, приймати участь. Підтримати таку ініціативу зголосилось і угорське консульство в Берегові. Сподіваються, що у закарпатському варіанті свята візьмуть участь і туристи з Угорщини. Зимой, когда туристов меньше, чем, допустим, в летнем периоде, рестораны могут привлечь новых людей, новых посетителей. Но думаю, что вести об этой неделе, о неделе венгерской кухни, дойдут до Венгрии. И я не исключаю, что специально из Венгрии тоже могут приехать сюда туристы, которых очень не хватает, мне кажется, і в цьому році, і в прошлом году. Протягом тижня із 2 по 8 лютого понад 20 ресторанів області пропонуватимуть меню із угорськими національними стравами. В усі дні, окрім четверга, із 25% знижкою, а в жирний четвер покуштувати страви можна буде за півціни. Дуже важливо для місцевого населення, який рідко ресторани відвідує, звичайно, а тут собі можуть дозволити відвідати ресторан, попробувати наше меню і наплив туристів теж чекаємо. Цей день і цілий тиждень. Ціль туристична, тобто це мертвий сезон лютий, тобто ми хочемо, щоб наші ресторани не пустували. Список ресторанів, які візьмуть участь в тижні угорських страв, можна знайти в інтернеті. А зібрані чеки варто занести в тур-інфоцентри Ужгорода або Берегова, де опісля відбудеться додатковий розіграш призів із головним бонусом – вікендом в сільській садибі на Воловеччині.